Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд», і ми будемо говорити про проблеми зі столичним житлом з нашим гостем, народним депутатом України Кирилом Куликом. Вітаю вас, пане Кирило. 10 жовтня було зареєстровано законопроект у Верховній Раді стосовно підвищення паю на землю. Роз'ясніть, в чому ситуація? Да, для забудовників там деякі зміни будуть. Там не зовсім пай на землю, там пропонується в цьому законопроекті внести зміни до закону про містобудування. Цей закон було прийнято минулого року як закон, який буде підтримувати вітчизняного будівельника. Я під час кризи, я повністю згодний, що вітчизняного будівельника потрібно підтримувати, але потрібно підтримати тих людей, які не можуть жити за умов такого будівництва. Коли будується, наприклад, 32 чи там можемо побачити 50-поверховий будинок і не будується об'єктів інфраструктури, цього бути не може. Тому що закон про місцеве самоврядування був пролобований, лобійований цим будівельним лобі, який є практично найбільш потужнішим в парламенті. І вони мають, цей закон має скорочує відрахування від те, що перераховувалось до місцевого бюджету, наприклад, міста Києва. І тому у нас виникли питання з будівництвом дитячих садочків, шкіл, немає де жити чорнобильцям, дітям війни. Всі ці програми до прийняття цього закону якимось чином працювали. Зараз зовсім не працює. Ну, законопроект ваш, автором якого ви є, він передбачає, що всі ці категорії людей, які зараз не мають житла, так, вони будуть поселені і так. Для них буде збудоване житло? Практично так. Законопроект вносить маленьку поправку. Згідно до цього законопроекту, при будівництві житлового будинку 20% відраховується до столичного бюджету. Тобто 20%, наприклад, квартир, які будуть передаватись, будуть належати чорнобильцям, афганцям, многодітним матерям, медикам, вихователям, все інше. Тобто держава не повинна кривдити людей, які на нею працюють. Ми бачимо, що зараз відбувається в освіті і медицині. Що вже 70% людей, які працюють, вони пенсійного віку. Хто буде виховувати дітей? Хто буде нас лікувати? Немає кого. Якщо ми не можемо підвищити заробітну платню цим людям, і всі ці казки про те, що ми її підвищимо, ця заробітна платня лише принижує цих людей. Ми пропонуємо, давайте, щоб були фахівці молоді, давайте ми їх будемо забезпечувати житлом. І це можливо зробити сьогодні. Ну, за яким принципом будуть визначати, кому в першу чергу надавати це, житло? Кому слухайте, другу? Ну це будуть, є категорії, є медики, є але ж треба знову освітяні, є все інше. Ми кажемо про те, що будівельники, які мають велику прибутковість будівництва, якщо б вони не мали, і щоб вони не казали, що вони бідні, і жити їм немає, яким чином, вони мають сверхприбутковість. Для того, щоб вони мали прибутковість, вони повинні поділитися з нами, з киянами, з тими людьми, які мешкають у цьому місті. Ви подивіться, на кожному куті будується торгівельний центр. Ми запропонували, щоб підвищити відрахування від будівництва торгівельної нерухомості до місцевого бюджету за ці кошти, можливо, буде будувати дитячі садочки, школи, поліклініки і все інше. Скільки зараз не вистачає таких шкіл, поліклінік? Мені дуже чи важко вистачить сказати, цих 20%? Мені дуже важко сказати, скільки їх не вистачає. Я можу сказати, що сьогодні по тому районі, де я йду як кандидат народні депутати, в багатьох дитячих, а це новий район, в багатьох дитячих садочках і класах, і школах нараховується десь приблизно 40-50 учнів. Це неможливо. Це порушує всі стандарти. Тобто будується свічка, повинен бути збудований дитячий садочок, нічого не будується, земля поросла деревами, травою,
там нічого не будується, про цих людей ніхто не думає. Нічого не будується, бо в бюджеті немає грошей? Нічого не будується, чи тому що не передбачена інфраструктура була для цього? Це одне те ж саме. Якщо це передбачено інфраструктурним проєктом, але не будується, тому що для чого будівельника робити інші витрати? Якщо він може зробити, там, наприклад, на кожному квадратному метрі там, 500 гривень, чи 700 гривень, чи 1000 доларів, для чого йому будувати дитячий садочок? Якщо це буде законом прописано, то він буде змушений перераховувати, чи будувати цей дитячий садочок. Це дуже просте питання. Які шанси, що цей законопроект не застигне на такому етапі і після виборів вже буде неактуальним? По-перше, ми йдемо до парламенту фракцію «Удар». Це буде перша фракція, яка буде мати більшість киян. І для мене це дуже важливо. Раз. По-друге, цю ідею підтримують всі кияни. Підтримують інші люди. Я впевнений, що сьогодні в Києві катастрофічна ситуація з медиками, освітянами, міліціонерами. Якщо ми щось вимагаємо від міліціонера, ми повинні щось йому дати перше. Якщо ми не можемо підвищити йому заробітну платню, чому ми від нього вимагаємо, щоб він не брав хабарі? Давайте ми, коли дамо йому житло, після того будемо вимагати, якщо візьмеш хабар, вигонимо з служби, вигонимо з цієї кімнати квартири, і тобі не буде де жити. І тоді у нього з'явиться вибір, чи брати хабарі, і тоді у нас з'явиться можливість давати коментарі, оцінку його діяльності. Ну, я з вами згодна, але це стосується, я так вважаю, не тільки Києва, всієї України. Це хто буде в нашому законопроєкті стосується виключно Києва, у зв'язку з ситуацією катастрофічною, яка склалася у місті. Давайте послухаємо запитання з глядача. Добрий день. Я из Киева, меня зовут Ольга. Меня интересует, почему в Киеве, в новых районах, дома строятся без учета, что у жильцов потом будут автомобили, и их надо где-то парковать, потому что подземные эти парковки не работают, где-то надо играть детям. Все это строится без учета этого. Почему нельзя сначала построить дорогу и инфраструктуру, а потом уже строить дома? Ну, практично це відповідь на, я давав її напротязі всієї нашої програми, тому що головна мета забудовника – це зробити прибуток. Лише одна. Його не цікавить столиця, інфраструктура, все інше. Заробити в кишеню, їхати. Якщо б наші забудовники мешкали в нових районах, на Пазняках, Осокарках, Бортничах, в Дарниці, вони б розуміли, що таке нема де припаркуватися, нема де лікуватися, немає дитячого. Ну, так як вони мешкають у Ніці, в Канах і інших містах, їх не цікавить. Їм головне збудувати 50 поверхів і їхати відпочивати до Ніці. Ну, а самі забудовники, вони все одно ж будуть обурюватися, вони будуть цьому протистояти, для мене, не будуть на жаль, погоджуватися. Для мене, на жаль, обурення забудовників, їх питання менш цікавить, ніж питання киян, людей, які мешкають у цьому місті. Які шанси, що дійсно за цей законопроект проголосують? Я ще раз намагаюся відповісти. Є надія, що коли будуть у цьому парламенті нові люди і будуть кияни, які будуть відстоювати інтереси киян, ми виграємо. Скільки розраховано взагалі коштів? Скільки потрібно на те, щоб забудувати? Ну, хоча б там в кількох районах в Києві. Ну, адже мають бути якісь розрахунки. Не вистачає десь приблизно 40-50 дитячих садочків у нових районах. Не вистачає приблизно 30-40 шкіл у нових районах. Не вистачає об'єктів інфраструктури. Жінка задавала правильне запитання, тому що нема де паркувати автомобілі. Будуються ці дома без розрахунку того, що люди будуть купувати автомобілі. Ці автомобілі паркуються на дитячих майданчиках, люди обурюються, але з іншого боку цим людям нема де паркувати автомобілі. Всі ці парковки встановили ціни, які є безглуздими. Люди не можуть собі дозволити паркувати за такі ціни. Тобто сьогодні це суцільний жах і суцільний розлад інфраструктури. Ми пропонуємо не грабувати забудовників, як вони грабують місто. Ми пропонуємо їм поділитися. Але ж, ну, взагалі це їх право, вони викупили цю землю, вони будують. Яке це право? Це не їх право. Це не їх право, вони підписують договір. Згідно до закону, ми маємо право встановлювати норми, за якими вони будуть будуватися. Яку землю вони викупили? Ця земля належить громаді міста.
Це наша земля. Ви такі робите висновки, виходячи, не знаю, чи з досвіду там інших якихось держав, чи інших міст, чи це ми власні напрацювання? Ми виходимо з досвіду міста Києва, як воно працювало до прийняття цього законопроекту. З прийняттям, не законопроекту, закону, який пролобіювали забудовники. Раніше було 10%. Раніше було 10%. Вистачало цих 10%? Не вистачало, тому ми підвищуємо норми в нашому законопроекті. Чи будуть іще підвищення якісь? Адже все одно дітей може бути більше, приїжджати. Слухайте, ну давайте чогось почнемо. Ми ж кажемо, що там диференційована ставка. По-перше, 20% – це житлової нерухомості, а з торгівельної нерухомості ми пропонуємо 30%. Тобто 100% буде гвалт, 100%, як завжди, будуть статті, який поганий Куліков, 100% будуть розповідати, яким чином важко жити забудовникам і яке благо вони роблять для киян і всього міста. Але я вважаю, Бог говорив ділитися. Ну, почнемо. На самому початку розмови ви ще говорили про чорнобильців, про великі сім'ї. Це для соціальні категорії. Як будуть розраховуватися? Всі, ну, от ви ці соціальні категорії, вони, кожна категорія має свою чергу. Ну, зрозуміло. Скільки років чекати ці черги? Це залежить, чорнобильців на черзі стоїть дуже багато. Тому чекають вже починаючи з 88-го року. Хтось переходить до іншої категорії. Хтось там дуже багато категорій. Є чорнобильці, є діти війни, є інваліди, є матеря, багатодітні сім'ї, є лікарі. Всі стоять на черзі. На черзі стоять тисячі, десятки тисяч людей. Так вони отримують квартири чи ні? Якщо ми ведемо цю програму, будуть отримувати. І ця черга піде вперед. Але все одно ще треба чекати там кілька років, поки збудуються будинки, так? Якщо вони вже чекали 25 років, 2 роки вони зможуть почекати, якщо вони будуть бачити, що вони дійсно отримують це житло. Я знаю матерей-героїнь, які мешкають у квартирах там 13 дітей, а загальна площа 30 квадратних метрів. 13 дітей і мати з дітьми. 30 квадратних метрів. Ну це ж повинно якимось чином вирішуватися. Тобто будуть розраховувати, в кого більше дітей, хто довше чекає. Це все є порядок встановлений, яким чином. Це порядок, яким чином, з якого року чекають, який є. Є маса постанов Кабінету міністрів, є маса постанов Київської державної міської адміністрації, є порядок цієї черги, як вона працює, все інше. Це все буде працювати, але воно не працює, тому що зараз нічого немає. Тому ми пропонуємо почати працювати. Ну, будуть уже голосувати перший крок після виборів, да, я так? Сподіваюся, так. Зрозуміло. Вам дякую, що прийшли. Я вам дякую. Нагадаю, гостем студії був народний депутат України Кирило Куликов. Залишайтеся з нами. Телефонуйте щодня з понеділка по п'ятницю з 10 до 11. І залишайте запитання до наших гостей, адже ми робимо політику зрозумілою.